Сьогодні 6-та річниця з дня загибелі Василя Кондратенка. Чоловік служив у складі 95-ї окремої аеромобільної бригади. 17 серпня 2014 року куля снайпера обірвала його життя під час бою під Ясинуватою. Це була друга річниця їхнього з дружиною весілля. Гордився дідушком своїм Василем, гордився його братами, дідушкиними братами, виходить. У дідушки один брат загинув на війні, у бабушки один брат загинув на війні, дідушкин брат другий вернувся без ноги з війни. Він любив от про війну, про вітчизняну війну слухати, розповіді. Вічно шукав хороші моменти, навіть несмотря на те, що там не зовсім сладко було. Добре, завжди. Добрий, завжди допомагав усім. Як бойовий товариш, ніколи не кидав, завжди підтримував. Завжди підтримував.